На Миколаївщині продовжуються пожежі на відкритих територіях. Збори для екіпажів бронетранспортерів відбулись на полігоні Нацгвардії. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом доби на Миколаївщині вигоріло 26 гектарів відкритих територій. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Ілляна Пацюк говорить, причин загорянь дві – необережне поводження з вогнем та умисний підпал. Це відео села Дорошівка Вознесенського району. 23 липня ввечері там сталася пожежа на відкритій території. Горіли стерня на полі, де вже відбулись жнива. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Ілляна Пацюк говорить, повідомлення про загоряння надходять до служби щодня, інколи до кількох десятків на день. 23 липня у Вітовському, Вознесенському, Березнегуватському, Баштанському, Снігурівському, Веселинівському районах та місті Миколаєві зареєстровано 14 пожеж сухої трави, сміття і поживних залишків. До того ж, у селі Подимове Миколаївського району спільно із поживними залишками горіла лісопосадка на площі 4,8 гектар. Також у Вознесенському районі, поблизу села Дорошівка, горіла стерня на площі 4,5 гектарів. Причина саме пожежі стерні – навмисний підпал. Вогонь на полях знищує мікрофлору, гинуть тварини та птиці. Як наслідок, знижується врожайність зернових культур, говорить професор кафедри рослинництва Аграрного університету Михайло Сидорчук. У зв'язку з тим, що немає тваринництва, навпаки, цю органіку треба збільшувати. Завдяки чого? Завдяки тої соломи, яку ми спалюємо. Її нам не палить, а заробляти в ґрунт. І для цього оздоровлювати, збільшувати вміст гумусового складової, яка сприяє на утворення гумусу в ґрунті. Світлана Кльосова, новини UA Миколаїв. У навчальному центрі військової частини 3039 розпочалась практична частина навчань для екіпажів БТР. Нацгвардійці брали участь у стрільбах, тактичних відпрацюваннях та складали нормативи з технічного обслуговування. На навчальній точці номер 3 нацгвардійці практикуються у стрільбі з БТРу. Екіпажу бойової машини необхідно всіма патронами влучити у три типи мішеней. Вони в нас піднімаються автоматично, є розрахунок мішені, тобто БТР, який встановлений на відстані 800-700 метрів, група піхоти, яка наближається, встановлена 200-300 метрів, та розрахунок гранатомет, який встановлений 300-350 метрів. На сусідній точці бійці відпрацьовують тактичну підготовку членів екіпажу та десанту. Цього разу задіяний БТР-70. Дана модель – це у нас БТР-70. Тут екіпаж знаходиться 3 чоловіка і місця для десанту 7 чоловік. Люки для виходу і посадки в машину знаходяться у нас два зверху. Це командир справа і водій зліва. І десантні люки з правого борту і з лівого борту. Також є ще допоміжний люк зверху для забезпечення більшої швидкості посадки особового складу в БТР, а також їх спішування після певних дій. Нацгвардійці займають кругову оборону навколо машини. Ми займаємося з екіпажами бойових машин, щоб вони зрозуміли, яке є місце бойової машини в бойових порядках. Вони відпрацьовують комунікабельність і взаємодію один між одним, а також роботу в підрозділі, тобто безпосередньо в відділенні. Щоб кожен знав своє місце, яке вони займають при базових ситуаціях, там, наприклад, при зустрічі з противником або зупинці на місці.
У навчаннях беруть участь близько 200 нацгвардійців. Екіпажі та техніка прибули з Миколаєва, Одеси, Херсону та Запоріжжя. БТР-4Е пригнали для навчань спеціально із Запоріжжя. Ця машина є міцнішою та потужнішою, ніж попередники. На полі вона набирає швидкість 100 км за годину. У середині може міститися 3 людини екіпажу та 7 десантників. Подібні навчання у нацгвардійців відбуваються один раз на 3 місяці. Кожен день відпрацьовують по 5-6 різних завдань. Самі бійці на камеру не говорять, особисті дані тримають у режимі секретності. Нацгвардійцям незабаром виконувати бойові завдання. Після проведення навчальних зборів екіпажі БТР відправляться до своїх пунктів постійної дислокації та будуть виконувати службові завдання в постійному місці дислокації, як в мирному житті, так і відправляються деякі екіпажі в зону ООС. Навчання на полігоні триватимуть до кінця тижня. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. До наступної зустрічі.